Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, народні депутати, я хочу повідомити вам надзвичайно приємну новину. Учора польський парламент за ініціативою президента Польщі прийняв закон, яким знижується пенсійний вік для чоловіків і для жінок. Приємна новина для поляків. От я хотів би, щоб такі приємні новини отримували українці. Коли польський президент ініціює зниження пенсійного віку для поляків, наш президент накладає вето на наш закон, який депутати від Радикальної партії при підтримці більшості парламенту добились і прийняли, про те, щоб українські жінки, наші троянди солов'їні, щоб вони мали можливість у 55 років виходити на пенсію. Тому я звертаюся до президента Порошенка брати приклад із свого польського колеги і відкликати своє вето на наш закон, який дає можливість українським жінкам виходити на пенсію у 55 років. У мене вимога також і звернення до уряду і до прем'єр-міністра Гройсмана. Ми вимагаємо від вас підтримати нашу ініціативу і підняти пенсії для 500 000 українських пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень. 500 000 українців отримують пенсію 949 гривень. Ми зареєстрували закон, яким вимагаємо встановити пенсію на рівні прожиткового мінімуму 1400 гривень на місяць і індексувати її на індекс інфляції. Український парламент має підтримати українських пенсіонерів, повернути право українським жінкам у 55 років виходити на пенсію і встановити пенсію мінімум 4000 гривень на місяць для наших пенсіонерів. Дякуємо. Нагадую, що ми обговорюємо законопроект про